свідків, відеозаписами іншого матеріалу. Одну копію він підписав, решту не підписав, це відомо тільки йому, чому він не підписав решту. Я не можу з вами погодитись, тому що рішення суду. Буджаракова Михайло Романович, колишній заступник прокурора міста Черкаси, обвинувачується в скоєнні злочинів, передбачених частиною 1 статті 364, частиною 1 статті 366 та частиною 2 статті 372 Кримінального кодексу України, тобто у зловживанні службовим становищем, службовому підробленні та притягненні завідомо невинних осіб до кримінальної відповідальності. Він погоджував повідомлення про підозру учасникам акції протесту під час події Революції Гідності. Також звертався до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу учасникам акції протесту у вигляді тримання під вартою. Окрім Буджарака, притягуються до кримінальної відповідальності також ще двоє прокурорів і 5 слідчих. Які також були задіяні? Також це слідчі, які затримували учасників акції протесту, ну, також готували підозри, повідомлення про підозру. І також інші прокурори, які також на рівні з Буджараком повідомляли особам про підозру, погоджували і погоджували клопотання про обрання запобіжного заходу до суду. 16 травня 2015 року обвинувальний акт відносно Буджарака направлений до суду. Чому так довго, ну, взагалі триває ця справа? Досить тривалий час ми не могли призначити справу до розгляду в зв'язку з неодноразовими неявками потерпілих. В справі у Буджарака три потерпілих, які не являються в судові засідання, в зв'язку з цим судові засідання неодноразово переносились. А чому вони не з'являються? Це питання до потерпілих. Найбільш тяжчий злочин, який інкримінується, за нього передбачено покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі. Чи застосований зараз якийсь запобіжний захід, там, чи домашній арешт, чи інші якісь заходи? Під час досудового розслідування орган досудового розслідування звертався з клопотанням до суду про обрання запобіжного заходу. Судом було відмовлено в обранні навіть на найменш суворого запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Тобто він зараз без запобіжного заходу. Суд виносить ухвалу продовжити судовий розгляд без потерпілих. Ну, приїхали ми туди, ну народу було стало, то нас виставили перед, ну, центральним входом ми стояли, то трохи нас лупили, штовхали, ми ж стояли, нічого не робили. Ми на тоді дали команди, то ми одійшли. Штовханина, що то було. Ну, а палками там, я маю на увазі? У нас нічого з собою не було. Бутилки там запальними, сумішами, нічого такого не бачили? Не вливали вас бензин? Ні. В приміщенні чуда. Ви бачили, що когось затримували? Ні. З учасників акції протесту? Ні, не бачив. На вулиці біля чуда? На вулиці також не бачив. Ну, а зараз ви вже, я так зрозумів, з впливом часу просто не пригадуєте? Ні, сьогодні давно ж було вже. Ну, коли вас допитував слідчий, ви казали, що ви писали рапорта, на ім'я кого, про що там ті рапорта. Зараз я не можу це сказати, навіть взагалі не пригадуєте, що ви цей рапорт писали. Чому так? 23 на 24 точно я не пам'ятаю. Тоді пізніше то щось ми писали. Я був на той час заступником прокурора міста Черкаси. Здійснював процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, як вважає досудове розслідування, яке проводилося стосовно мене, проти учасників Революції Гідності, але саме слідство в цьому моменті самі собі суперечить. Тому що слідство вважає, що цих осіб не було на період на площі в місті Черкаси і саме ж називає їх учасниками акції протесту. Тобто каже, що і не було, і нібито було. Тобто я взагалі не вважаю, що це якийсь там злочин в цьому факті. За грати їх не садили, стосовно них обиралися міри запобіжного заходу, обирав міри запобіжного заходу слідчий суддя. Клопотання в цих провадженнях підписував так я, оскільки був керівником групи прокурорів. І на той момент, коли я підписував ці клопотання, у мене було достатньо підстав, достатньо доказів, як матеріальних, ну, матеріально-процесуальних доказів, щоб чинити саме так. Перше повідомлення про підозру 30 січня 2015 року, і от до цього часу фактично. Тут вже майже рік. Ну, да. Ну, в суді вона з серпня
чи з липня. Досить багато письмових доказів в цьому матеріалі, 7 томів слідство десь знайшло. Досить велика кількість свідків. От сьогодні ми були на засіданні, перерахували, то тільки зі сторони обвинувачення 29 свідків. Крім того, що ще будуть свідки зі сторони захисту, звичайно. У логічному ланцюжку правоохоронних органів, тобто вихватили один і не притягують інших. Стосовно працівників міліції, які нібито безпосередньо затримували цих осіб, взагалі закрите кримінальне провадження. Слідство взагалі написало, що я там взаємодіяв з Захарченком, з Януковичем, з Пшонкою безпосередньо. Ну, це взагалі не може відповідати ніякій дійсності, тому що де заступник міста прокурора міста Черкаси, да, і де Вищичини. Тобто, ну, я вважаю, що це просто вибірковість, не знаю, чому так, чому саме я. Ну, це питання, я надіюсь, буде розкрито в суді. Я, звичайно, не визнаю свою вину, захищаюся всіма допустимими законом методами і засобами. Тому що я вважаю, що на той період часу, який мені інкримінують, я діяв в рамках закону, сугубо дотримуючись норм кримінального процесуального законодавства.